Друзі, слава Україні! Хочу вам показати ось таку класну, патріотичну безрукавку для хлопчика від бренду Cindy. Вона йде двостороння, це дуже зручно та практично. Зверху у нас ось такий матеріал поліестеровий, негасненький, приємний. Маємо кишеньки накладні з обох боків. Рукавчики йдуть з ось такими гумками невеликими. Ось такий вигляд жилетка має. Тут іде комфортний комірчик для захисту від холоду та вітру. Зручно розшибається на замок захистом. Шиї тут прищиває. І ось так. Буквально за одну секунду ми отримуємо абсолютно іншу та не менш стильну жилетку. Тут вже йдуть прорізні кишеньки. Ось такий невеличкий стильний надпис. Той самий поліестеровий м'ягенький матеріал. Тут іде легкий і теплий наповнювач, тому жилетка не лише стильна, а й тепла та практична. Її можна придбати на нашому сайті iLoveMommy.com. Перед покупками не забуваємо заглядати таблиці реальних замірів, щоб вдало обрати розміри. А я тим часом бажаю вам вдалого шопінгу разом з нашим магазином iLoveMommy.com.